Це дерево росте на околиці Житомира в районі Смаковки. За словами житомирянина Павла Макрицького, який уже упродовж 5 років відшукує та інвентаризує віковічні дерева в різних містах країни, це верба, і вона має найбільший обхват стовбура в Україні. А знайшов це дерево Павло випадково. Я для одного краєзнавчого фотопроєкту по приготовленій карті їздив. Об'єкти старі, по карті старі Шуберта, знайшов залишки старого дубового гаю тут неподалік, але раптово почався дощ, я змушений був повертатися і просто випадково приїхав не кудись іншою дорогою, а повз це дерево. І окремо ще я займаюся інвентаризацією старих вікових, точніше, дерев на Україні, окремо на Житомирщині. І тому я в курсі про існування списку найстаріших дерев України, де всього 20 дерев, і серед них випадково виявляється, що є ще і верба. І найстарішою вербою до моменту обміру мною і колегами цієї нашої верби є верба в селі Малинівка на Чернігівщині. У неї обхват стовбура на висоті 1,30 м складає 750 см. У цієї верби 800. Про її існування не знав, про існування цього дерева, але я знав про, як міряти у мене з собою був цей метр. По методології знімається на відстані 130 см від найнижчої частини від початку ґрунту. Не по прямій, а по дереву. Потім я беру якийсь листочок, засовую його, а потім по 1 метру в руку беру. Рівно, бачите? Ну ось саме я. Це 8 метрів. 800 сантиметрів. Дерево. Дуже-дуже приблизно 250 років. Такого обхвату дерев в Україні до 10 не більше. Познайомитись та оглянути знахідку житомирянина Павла Макрицького виявили бажання і науковці. Юрій Сірук з Поліського національного університету та Олександр Орлов – науковець Поліського філіалу Українського науково-дослідницького інституту. Цікаво, що це дерево – це гібрид верби ламкої на вербу п'ятитичинкову. Це дуже швидкоросла деревна порода, яка дає величезний приріст. І справа в тому, що ось по діаметру не можна судити, що цьому, якби це був би дуб приблизно такого діаметру, звісно, вік би був би можна судити, бо стверджувати про вік понад 200 років і там і більше. Коли мова йде про верби, то полі, вони здатні за рахунок радіального приросту великого, вони можуть вводити в оману. Міряти тут це дерево недоцільно. Так, да, воно велике, але у нас і з правого боку дерева великий наплив – це кап, і з лівого боку також великий наплив – кап. Тобто поміряти на стандартній висоті, лісівничі, де, звичайно, міряється діаметр дерева – 1,30 м. Тут абсолютно недоцільно. Ці капи спотворюють картину приблизно на чверть. Тут ще ми маємо, я також згоден з колегою, маємо дуже сильне враження трутовими грибами, причому їх аж 2 види. Бо там жовтий трутовик сірчано-жовтий, а всередині трутовик не справжній. Я думаю, що, на жаль, майбутнього цієї верби нема. І отак, судячи з того, що їй десь 150 плюс-мінус 20 років, це максимальний вік може бути 170 років, але приймаючи до уваги її дуже поганий санітарний стан, то я думаю, що вона природоохоронного значення не має. Наприклад, от дерево старе, в доброму санітарному стані, да. Робимо ботанічною пам'яткою природи, вносимо в державний реєстр, воно охороняється. А це дерево, я думаю, не підлягає. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.